аппарат для голосования далек от мысли, что это сделано специально. Российская делегация не имеет права голосовать. Кремлівський Путін довоювався. Московські посланці під час великого зібрання сесії ПАРЄ посоромилися на весь світ. Очільник російської делегації почав голосно обурюватися, що в ньому, мовляв, не працює апарат для голосування. Із президії чоловікові доступно розтлумачили, що російська делегація – вигнанці і не мають права голосу. Реакція делегатів сесії була більше, ніж красномовною. Ті дипломатичні прояви стали прямим наслідком підвищеної російської військової активності на українському сході. Маємо півгодини, аби про все найвагоміше розповісти докладно. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. Вуглегірськ у вогні. За півтора десятка кілометрів від Дебальцевого противник пішов у наступ. Танки бойовиків висунулися з боку Єнакієвого. Російським пропагандистам геть дах зірвало. Йому сказали, мені пообіцяли землю, дома 5 рабів. Замість двох невільників глаголом б'ють обізнані у справі про російські козачки, українцям за участь у боях, кажуть, влада обіцяє шмат землі, будинок та вже по півдесятка рабів на брата. Кабмін розходився не на жарт. За день боїв воїну платитимуть. Президент навіть пообіцяв. Український солдат буде мати 1000 гривень. За бойовий день. Знищений танк коштуватиме 48 тисяч преміальних, ворожий збитий літак – більше як 120. У районі Дебальцевського плацдарму, де останні кілька днів зберігається найнапруженіша ситуація, українські воїни знищили 30 танків противника. Таке повідомляли нині в штабі АТО. Водночас із боку Єнакієва після шаленої ранкової артпідготовки підрозділи піхотинців, бойовиків за підтримки панцерників висунулися в наступ на Вуглегірськ. Це буквально за півтора десятка кілометрів на захід від так званого Дебальцевського хреста. Разом із тим, українським артилеристам тепер доводиться стримувати наступальні зазіхання проросійських найманців уздовж усієї лінії зіткнення – від Луганська і аж до Маріуполя. Від самого ранку бойовики почали передислоковувати свої основні сили відразу в двох стратегічно важливих напрямках. Перший – Маріупольський. Там терористи вкотре намагалися атакувати позиції наших військових. Та артилеристи не лише зупинили вогневий наступ, а й відтіснили найманців. По другому напрямку Дебальцівському ситуація набагато складніша. Там бойовики поливають з градів усі навколишні міста та села, щоб утворити черговий котел. У напрямку Дебальцево і стрілецької зброї, мінометів та артилерії – терористи 4 рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. У МВС заявляють, що під час артилерійських обстрілів Дебальцевого загинуло 3 місцевих жителів і ще 3 поранені. А вже по обіді колона танків із бойовиками підійшла в притул до Вуглегірська. Намагаючись прорвати оборону, вони почали безперервно гатити по наших військових із танків та важкої артилерії. Бій триває, тож про його перебіг військові поки що мовчать. Ідуть бої, зараз дане мені сказати нічого не можу. Сьогодні бойовики намагалися наступати із боку Бахмутської траси, але танковий бій провалила українська артилерія. В районі населених пунктів Жолобок за останні 3 дні було знищено 10 танків незаконних збройних формувань. Також ворог поніс важкі втрати у живій силі. Але жива сила прибуває на ті позиції, з яких передислоковувалися бойовики. Росіяни вже давно перестали казати, що заблукали на території України. У Генштабі переконують, усі ці факти та докази вже давно не на словах. На сьогоднішній день ми маємо документальні підтвердження та зразки документів участі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в цьому конфлікті на стороні сепаратистів. Такі факти дійсно є, і вони документально підтверджені. Ось іще один доказ. 150-й регіон на автомобільному номері вказує на те, що прибули вони із Підмосков'я. І ясна річ, не просто в гості. З Росії. Зараз ми підемо в гості. Віталій Афанасієнко, Ігор Бондаренко, спецкор 2+2. Буквально кілька хвилин тому з'явилося повідомлення, що у Вуглегірськ до українських підрозділів дійшла підмога. Йдеться про міліційні спецзагони, гвардійські підрозділи та бійців із технікою Збройних сил. Волонтери повідомляють у соцмережах, що атаку бронегрупи противника українські воїни зупинили. І нині триває зачистка міста та повернення українських силовиків на ранкові позиції.
Ні на день не припиняються запеклі бої на найближчій до Донецька українській позиції в районі Пісків. Саме там від середини літа був плацдарм і відправна точка для кіборгів, що захищали Донецький аеропорт. Селище зруйноване майже вщент та лінію оборони. Поспілкувавшись з українськими воїнами, стверджує Руслан Ярмолюк, наші герої не полишають. Снаряди рясно лягають у піски, зрівнюючи їх з землею. У селі вже не лишилось ані мешканців, ані вцілілих будинків. Артилерія ворога не прекращає ні на миті обробляти піски. Як ви самі бачили, тут вже цілого практично нічого не залишилось. Наша артилерія, наскільки ми бачимо, зараз не в змозі подавити їх арту. Попри масовані обстріли, селище тримають добровольці. Земля приїхала, хлопці. Досить хлопці непогано вчаться, оці двоє новенькі хлопці навчили, зразу так вступили, як має бути. Ще зовсім юні бійці, але вже обстріляні, прямо у бою навчають таке ж молоде, ще зелене поповнення. Перші рази. Я що, не стріляв з СП? Я на сауні стріляв. Протиставити важкій ворожій артилерії оборонцям практично нічого, хіба що дух. Власне, в таких умовах зараз і воюють хлопці з правого сектора. Після тривалого обстрілу терористами піски хлопці відповідають з СПГ. Звичайно, протиставити важкі артилерії це неможливо, але хлопці стоять і чинять відчайдушний опір. Останні бої у пісках, упевнені добровольці, це маневр терористів, аби відволікти від основного удару. Попередня вся шуміха навколо пісок, це було для того, і я про це попереджав і казав, що це для того, щоб було відволікти увагу від Дебальцева. Тут на передовій дуже гостро відчувається брак людей та озброєння. Не у кожного навіть є автомати, не говорячи про птури чи кулемети ДШК. Є люди, стріляти нічим. Ну, їм оружие не полагається, тому що вони не міліція, не воєнні і так далі, і тому подобне. Кожну ніч до постів підходять ворожі групи, коригують вогонь мінометів та снайперів. Сьогодні за ніч було дві спроби зайти, тобто близько 11-ї вони двічі спробували зайти з двох позицій, були обстріляні відповідно нами. І потім о 4-й ранку вони знову повторили цю спробу. Хлопці потребують підкріплення того, що є, надовго не вистачить. Недалеко є колишній оборонний вузол терористів, його треба займати, а ресурсів явно не вистачає. Тож бійці сподіваються, цього разу високі генерали їх почують. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, 2+2. Знову гаряче на Луганщині. Після нетривалої перерви терористи знову гатять артилерію вздовж усієї ділянки передової в секторі А. Є інформація про щонайменше одного загиблого бійця у місті Щастя. По обіді голова Луганської області повідомив, що під час евакуації інтернату на Попасну знову впали гради. Обстрілювали нині і Станицю Луганську та Трьохізбинку. Наталя Нагорна і її репортаж з передової в Луганській області. Це зовсім свіже. Сьогоднішня вирва від САУ. Також тут пристрілюються мінометами та градами. Це дорога на Станицю Луганськ. До Росії тут 7 кілометрів. Окупанти намагаються відрізати цю територію від іншої території України. Бої тривають у сусідньому селі Кондрашівка. Тут, в Станиці Луганській, терористи обстрілюють переважно будинки звичайних людей. Селище і так вже давно сидить без світла, води та тепла. Міна або снаряд збиває дерево, місцеві одразу його розтягнуть, пиляють. Тому що холодно? А тут нема ні газу, ні електричества, нічого. Люди хвороста, гілки збирають, в ліс ходять, голки гребуть, кою, топить. Напевно, що саме от мета обстріляти житловий район призвело до того, що це обстріляли, саме цю ділянку. Тому що тут мінометний розрив, міномет літ, а це вже крупнокаліберна артилерія. Воронка от РЗСО «Град», удар був нанесен по непосередньо по самому населеному пункту. Місцеві такі неточності російських стрільців виправдовують. Це ж не спеціально питалося, не прострілятися, це ж нічого. Нічайно, не? Навіть ховаються від обстрілів не всі. У нас підвали низькі, тут вода близько. А толку? Оце я лізу підвалом, посмотрите. Дома нет. Мене спасет это.
Плачет киска в коридоре, у нее большое горе. Злые люди, бедные киски, не дают украсть сосиски. Це Антошка, йому 6 років. Востаннє з однолітками він грався влітку. Бабуся каже, вивести його немає змоги. Чого тебе більше всього не вистачає? Чого тебе більше всього хочеться? Розкажи, Антошка. Света. А що ти будеш робити, коли включат світ? Ну, у мене взагалі комп'ютер є. Вже через 15 хвилин після нашого знайомства з Антошкою терористи примушують шукати укриття. Це весь склад. Міни. 120. Навіть в ненадійному, на швидкоруч зробленому бліндажі українські воїни сили духу не втрачають. Було дуже весело. І так кожну нічку. І в день? З інтервалом, ну так, тиждень. А то ще й ніч, і день, і кожен день. Сєбари. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2 плюс 2. Луцьк знову в жалобі. Сьогодні в місті попрощалися із 26-річним Олександром Вуйчуком. Десантник у минулому він служив мінометником у 51-й механізованій бригаді. Побратими кажуть, хлопець був хоробрим і відданим воїном. Понад усе він прагнув миру, адже мріяв збудувати дім і народити сина. Довгі 5 місяців рідні не мали жодної звістки про долю бійця. Лише тепер з'ясувалося, що Сашко загинув ще 29 серпня під Іловайськом і похований у Дніпропетровську як невідомий солдат. Віддати останню шану герою прийшли сьогодні тисячі лучан. Увесь час, поки тривала панахида, над площею кружляла і сотня голубів. За час збройного протистояння на Сході загинуло 90 воїнів визволення. Ще близько 30 досі вважаються зниклими безвісти. Нас вчили завжди бути, ну, як би мовити, братами. Ми друг за друга були до останнього. Потім нас одних кинули в одну сторону, його кинули в іншу сторону. Про нього звістки не було досить довгий час. Сьогодні, тільки вчора, точніше, ми тільки дізналися про те, що його немає в живих. Аби не потрапити в полон до терористів, не їхати самостійно до окупованих територій, закликають волонтери родичів людей, чиї рідні або зникли безвісти, або перебувають у полоні. Днями на Донбасі зникла дружина одного із захисників Донецького аеропорту. Зникла разом із 2 друзями. Нині, кажуть активісти, бойовики зацікавлені не лише в отриманні викупу, а й поповненні так званого обмінного фонду. Тим часом родичі зникли за застереженням експертів, віри не ймуть і готові заради порятунку чоловіків їхати хоч у пекло до Донецька, хоч у саме лігво до Росії. Я обійшла всіх і об'їздила 1500 кілометрів, об'їздили весь Донецьку область. Син пані Ядвіги Андрій мобілізований у першу хвилю до 93-ї механізованої бригади. У списки зниклих безвісти потрапив після Іловайського котла. Жінка після всіх офіційних звернень за пошуки взялася самотужки із допомогою особистих зв'язків. Поки що знайти точне місце перебування сина Ядвізі не вдалося, але за її останньою інформацією він перебуває на території Донеччини. Шукаючи свого, вона допомагає іншим у військовій частині сина. Сина, каже, доля 91 військового невідома. Обратились к коменданту города Снежного. Он сказал, у нас пленных нету. Я говорю, как нету, если мы знаем точно, с ними общаемся. Он говорит, у нас есть не пленные, а есть добровольно оставшиеся восстанавливать Донбас. Трое из 93-й, двое из 51-й. Зупинятись Ядвіга не збирається. Переконує, небезпеку перебування на окупованій території усвідомлює. Я знала, на що я йшла. Я розуміла, що у мене... У мене він єдиний син, мені треба його спасти, все. Рішуче налаштована і пані Олена. Те, що також мобілізовано до 93-ї, зниклого поблизу Старобешового Сергія Ременюка. Він був водієм цього Урала. Те, що в полоні, впевнена, упізнала його на цьому відео. На 99% впевнений, що це він. Жінці дзвонили якісь люди, пропонували допомогти повернути зятя за винагороду. Витратила на шахраїв 34 тисячі. Без результату і тоді пані Олена сама поїхала на Донбас. Там об'їздила навіть села. Після даремних пошуків рушила до Росії. Зятя шукала по всій Ростовській області. Зверталась навіть у ФСБ. У лікарні Куйбишева фото Сергія впізнали. В больниці говорить, ми його пам'ятаємо, ви ищіть, він тут був, але ми його називали Сашей. Чоловік неадекватний, він не мог сказати. У полоненого контузія, не виняток, що він втратив пам'ять. За зятем те, що готова їхати і далі. Що залишається робити? Я свою життя прожила, там у мене 2 внуків, у нього 2 дітей, 2,5-10 років. Що я тут висіжу? Я й поїхала іскати. Не їхати на окуповану бойовиками територію, застерігає рідних Віктор Майстренко. Приїхав туди, ви не застраховані від того, що
не попадете сами в подвал. Верить? Верить нельзя. То есть вот этот вот обменный фонд, вот эти пленные, они нужны террористам. И они будут, то есть может там получится небольшой вариант, ну процент вот, вероятности. Но огромна вероятність того, що ви окажетесь там в підвалі, да. Найпевніше у підвалі жінка полоненого кіборга. Він є на цьому відео. Із двома друзями вона виїхала на Донбас. Востаннє сигнал її мобільного зафіксований під Ясиноватою. Зв'язку з ним немає вже 4 доби. І це не перший випадок, каже Віктор. Росіянин, який переїхав до України з родиною, нині шукає полонених і доправляє їм допомогу – ліки, їжу та одяг. За його словами, тепер викуп бойовикам не такий цікавий, як наявність людей, на яких можна виміняти своїх. Чітку кількість бранців на окупованій території назвати важко. За підрахунками Віктора, не менше 2,5-3 тисяч і ще 500 терористи вивезли до Росії. Ольга Максимова, Валерій Ситюк, Ігор Сірий, Спецкор 2+2. Гроші за влучність. Міністерство оборони України повертається до відомої ще від часів Другої світової війни системи фінансового стимулювання солдатів. З 1 лютого українським воїнам за військову добре виконану роботу, знищені автівки, танки, бронемашини та літаки обіцяють виплачувати чималі преміальні. Мало того, за кожен день боїв кожен воїн повинен буде отримувати 1000 гривень. Чи справді запрацює ця схема, дізнавався Євгеній Агарков. 12 тисяч гривень за бойовий автомобіль, 48 тисяч гривень за танк, 60 тисяч за реактивну систему залпового вогню і 121 тисяча за ворожий літак, якого в сепаратистів, за словами нашого генштабу, немає. Ці цифри Міністерство оборони обіцяє виплачувати бійцям за знищення ворожої техніки на сході України. Це новомобілізовані з гумором фантазують, скільки зароблять на преміях від Міноборони. А за літак? 21 тисяч. О, оце з літака й почнемо. А за Путіна скільки дадуть? Мільйон. Ну, ми ж, скажу, туди йдемо не зарабатувати гроші, да? Ми хочемо, щоб все швидко закінчилося і папа був вдома, да? А цим бійцям геть не до жартів. 15 хвилин тому вони втратили товариша, просякнуті кров'ю та порохом хлопці, які не перший день на передовій, і з цього приводу мають свої думки. Я думаю, лучше вони обезпечували технікою новою, більше запчасті, обезпечення. От це було б намного краще стимул для роботи личного составу. Не вірю. Тому що багато чого обіцяли, а в результаті толку почти ніякого. Це всього обіцяного. Окрім того, у бійців не вкладається в голові, як наше керівництво буде вираховувати кількість підбитої техніки. Та й реальна війна – це командна робота, а не кожен сам собі Рембо. Це буде отримуватись кошти на підрозділ, який бере участь в виконанні того чи іншого завдання. Якщо це виконує батальйон, відповідно, кошти буде отримувати батальйон. Якщо це виконує завдання бригада і інший підрозділ, кошти будуть направлені на підрозділ, і командир, він знає, хто його, з його підлеглих, яке завдання виконав і наскільки успішно. За кожен бойовий день на передовій вояк отримуватиме 1000 гривень. Безпосередня участь в АТО, зарплата солдата зростає вдвічі, якщо буде оголошений воєнний стан – втричі. Такий метод – це метод підняття бойового духу. У Совєтському Союзі це використовували. Іще 41-го року радянське командування підігрівало бойовий дух солдатів не лише пропагандою, а й рублем. Це був офіційний закон. Середня зарплата солдату була 324 рублі. За збитий літак чи танк преміювали 1000 рублів. За скинуту на Берлін бомбу – 2000. От тільки купити щось на ці гроші в той час можна було небагато. Пляшка горілки коштувала майже 800 рублів. Більше такого не було і зараз немає в жодній професійній армії світу. Хіба що партизани в Іраку заробляють собі таким чином на життя, знищуючи військову техніку США. Як це буде працювати в сучасній Україні, у жодному відомстві поки що не знають. Кажуть, усе має запрацювати з 1 лютого. Саме до того часу і мусять розробити схему. У нас нет необхідності вводити премії за підбитий танк. У нас є необхідність створити такі умови матеріальні по оплаті, по социальному пакету, которые бы сделали армию самым престижным местом работы в государстве. Євгенія Гарков, Ігор Бондаренко, Інна Боднар, Наталя Нагорна, Спецкор 2+2. Щастя! Знову під вогнем українські позиції. Бойовики обстрілюють з усіх воєнних зброї. Снаряди в сторону міста падають кожні 1,5-2 години. Достоменно відомо про загибель одного нашого військовослужбовця. І досі не всюди у місті є тепло. Без опалення лишилася лікарня. Відповідно, хворих
довелося евакуйовувати до сусідніх містечок. У місті зруйновані ущен більше 6 десятків будівель. 2/3 жителів поїхали геть. Не полишають щастя, натомість, стверджує Євгенія Цвітанська, українські бійці. 1,5 тонни риби горі-черева. У Сіверський Донець упало кілька мін. Спливли сотні товстолобів. І щоб добро не пропадало, вирішили це таким от питанням. Ворожі хиби годуючи на півмістечка. Риби роздали військовим та місцевим. Просили 5,5 години на кухні. Добросовісно. Від тих таки мін територія навколо – наче зорене поле. Міни 120-ті падають лише в перерві. Останнім часом цю територію накривають градами. Тут, на щастя, на передовій все менше і менше часу можна проводити ось так вільно, прогулюючись вулицею. Ті бліндажі, які хлопці будували про всяк випадок, тепер чи не єдині їхні рятівники. Колись це укриття хлопцям розмалювали волонтери, щоб ті могли перепочити. Тепер тут інколи доводиться проводити ледь не попівдня. Вон терикон, і оттуда йдуть вистріли. Бійці кажуть, останній тиждень бойовики наче сказилися. Чому, вояки лише здогадуються. Хочуть, скоріше все, що перед переговорами більше землі захватить. Пам'ятаєте, Майдан був? Брали заложників, потім і ми торгувалися. Така ж сама тактика і тут. Сергій повернувся з ротації. Каже, щастя не впізнати. Та бути на фронті йому все одно спокійніше. Як до себе додому приїхав, сім'я все тут стоять, всі моє. А додому поїдемо, коли вже виженемо їх. Батальйон «Золоті ворота» – міліційний. Реально батальйон має нести патрульну службу. Утім, разом із військовими воюють на передовій. Через специфіку важкого озброєння підрозділ немає. Винахідливі бійці техніку обладнують власноруч. Робоче названня – таблетер. Є БТР, а це таблетер. З таблетки зробили БТР. Скинулися грошима, обрізали дах волонтерської машини, туди встановили кулемет ДШК. Укріпили ліст металу, зробили каркас, усилення, труба, приварена к этому листу, тому що для жорсткості. Це корабельний варіант, який працює по кругу. От він вращається. Тиждень і авто стає бойовим. Показує себе на передовій. Таблетер в дії. Якби не волонтери, кажуть бійці, і воювати було б нічим. Спасибо ребятам з 95-го кварталу, які підтримують нас в ці трудні часи. З міста щастя, всім, хто нас знає. Слава Україні! Тепер їм постачають не лише техніку та одяг. Дай лапу. Ні, камера стісняє, покраснів, бачите. Київські волонтери подарували батальйону «Джанго». Собаку з питомника, бойовий пес на задержання. Із протитанковою гранатою у руках у штабі несе службу грізний воїн. Позивний «Смерсик» – теж подарунок волонтерів. Це «Смерсик», смерть сепаром і колорадом. Я думаю, що не у кожного з'явиться бажання з ним десь зустрітися. Листи їм приходять сотнями. Жартують, якби всі носили в бронежилетах, довелося би витягати пластини. Кучеренко Єгор, 6 клас, 11 років. От він пише: «Здравствуйте, я не знаю, що вам сказати з теплих слов, але я можу допомогти, якщо вдруг у вас кончаться припаси, як зробити порох». І от перечисляється пару рецептів. Пропорції не буду розказувати, щоб діти не записували інші. Мальчик, спасибо тебе большое. Учись хорошо. Будущий воїн. Хлопці запевняють, скоро переможуть. І зброя країні не знадобиться. Мам, не переживай, со мною все в порядку. Сестре своїй і дядьки Кості. Жені Яні, мамі, дочки Настеньки, я вас люблю, скоро приїдемо. Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк, Віталій Овсяніков. Спецкор 2+2. Перший день у війську. Щойно мобілізованих новобранців з усієї України привезли на навчальну базу до Яворівського полігону. Після перевдягнення у військове чоловікам почали показувати ази. Як поводитися зі зброєю та ходити в розвідку, розповідають основи саперної справи та навчають, як вижити в бойових умовах. Про перехід від цивільного до військового життя. Степан Грицюк. Рукавички, шерстяні одні. Шкарпетки зимові одна, пара літні дві. Тепле обмундирування, балаклави, берці, похідні фляги і засоби гігієни. Тут новобранці отримують усе, що необхідно для військової служби. Визнають, на відміну від перших хвиль мобілізації, спорядження цілком нове. Його справді вдосталь. Звичайно, то не є привично так, бо по житті я там так закінчив військову кафедру, але настав такий час, що треба поміняти. Тим більше військова форма. Бачите, тепер не така, як на початках, що воювали, не знати в чому. Так що все нормально.
Отримавши форму, мобілізовані тут же перевдягаються. Усі вони у минулому військові, тож до нового одягу звикають недовго. Олександр Омельченко – офіцер запасу. Він родом із Черкащини. До армії пішов добровольцем. Вітчизну захищати. Робиться таке страшне. Тим більше я вже в годах, я вже не хлопчик, не мальчик. Нам треба старшим воювати, а молоді хай поки навчаються, буде заміна нам. Після обмундирування новобранцям дають у руки зброю, автомати, кулемети і навіть гранатомети. Після короткого тренінгу вони мають пригадати основи поводження з ними. Кришка знімається, знімається пружина, затвор знімається і бойок знімається. Говориться потихеньку, привикаємо до цього. Особливість цієї хвилі мобілізації – інструктори майже усі мають досвід бойових дій у зоні АТО. Щоб відновити знання, мобілізовані мають 26 днів. Тільки після цього їх переведуть із навчального центру у військові частини. Допоки одні мобілізовані перевдягаються у казармах, ті, що прибули раніше, уже тренуються на полігоні. І розпізнати у суворих військовослужбовцях, колишніх вчителів чи будівельників тепер складно. Перехід від цивільного до військового життя, жартують командири, проходить надзвичайно швидко. І ще одна відмінність. Цього разу подбали і про матеріальне забезпечення новобранців. Уже в перший день усі вони отримають банківські картки, а з ними і заробітну плату. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+2. 22 тонни будівельних матеріалів зібрали, відправили в обстріляний російськими терористами Маріуполь кіровоградські благодійники. У фури завантажили все необхідне для ремонту житлових будинків, дитячих садків та шкіл. До Маріуполя вантажівки супроводжують надзвичайники. Вони проконтролюють, щоб будматеріали потрапили до тих, кому вони потрібні найбільше. Напередодні кіровоградці вже відправили в Маріуполь вантажівку з шифером. Планують і надалі допомагати обстріляному місту будматеріалами. Вчера уже мы получили более обширный список для того, для восстановления, естественно, домов в Мариуполе. И сегодня, вы видите, грузится машина, в которую сегодня мы помещаем 16 тонн цемента, большое количество полиэтиленовой пленки, рубероид и гвозди для шифера. Росіянку звинувачують у державній зраді на користь України. У квітні торік Світлана Давидова зателефонувала до українського посольства в Москві з повідомленням, що сусідня з її будинком військова частина спорожніла і солдатів звідти, ймовірно, направили на Донбас. Минулого тижня до жінки, матері сімох дітей, у помешкання вдерлися люди в чорному камуфляжі з посвідченнями ФСБ. Квартиру обшукали, а Світлану затримали, як повідомив слідчий, за державну зраду. Наступного дня Лефортовський районний суд Москви обрав для жінки запобіжний захід – взяття під варту. Зараз Світлана Давидова перебуває в СІЗО Лефортове і їй загрожує від 12 до 20 років тюрми. Ставки зростають. Уже не два, а цілих 5 рабів на брата обіцяють бійцям Нацгвардії, які воюють на сході України. Таку новину несамовито між собою обговорювали нині проросійські козачки, які, власне, і воюють на сході проти українського війська. Місяці зо два тому російське телебачення вже майстрячило сюжетик про те, що українці в зоні АТО нібито воюють за, далі дослівна цитата, клаптик землі та двох рабів, яких будуть давати за гарну службу. Таке на камеру російським журналістам начебто казали місцеві жителі. І ось нова сенсаційна інформація. У мережі з'явилося відео, на якому між собою розмовляють бойовики і, за їхньою версією, за участь в АТО українським військовим тепер дають більше невільників, цілих півдесятка, а ще будинок на додачу. Спрашивают одного бойца по украинским войскам, почему ты пошел воевать на Донбасс? Ему сказали, мне пообещали землю, дома 5 рабов. Да, да, да. Вы же понимаете, о чем идет речь. Они идут сюда, кажется, завладеть нашей землей, и сделать нас рабами, чтобы мы на них работали. Рівно 21-й ми повернемося до цієї студії, щоб підсумувати вкрай непростий інформаційний четвер, 29 січня. Дочекайтеся, розповісти буде про що.